Доброго ранку. Щодо ситуації на території Криворізького району. Знову була обстріляна Зеленодольська громада, а саме населений пункт Велика Кострунка. Там без постраждалих. Били вночі по місту Зеленодольськ системи ураган касетними забороненими снарядами, в результаті чого поранено було п'ятеро людей. І на превеликий жаль, одна людина загинула. Ці рашистські організми цинічно б'ють по житловим будинкам, намагаються залякати, намагаються зламати нас. Таким чином здалеку б'ють, підло б'ють. Це робили так нацисти, німці Великої Вітчизняної війни. Наразі роблять рашисти, намагаються нас зламати. Але ж вони забувають, що Росія без українців жодної війни не виграла. І Росія проти України війну не виграє. Перемога буде за нами в 300%. І таким чином, що вони зараз роблять, вони від цього ми тільки скріплюємося і стаємо міцніші. Тож, шановні, тримаємося, не опускаємо руки. Розумію, тяжко, але ми вистоїмо, ми переможемо. Роботи дуже багато, ми все зробимо. Будьте поблизу безпечних місць, бережіть себе, і все буде в Україні. Віримо в ЗСУ. Віримо президентом. Хлопці знають, що робити з цими орками, тож все буде добре. Гарного всім дня, працюємо і надалі.